Це 28 числа ввечері, якраз по телевізору сказали, що перемовини оце закінчились нічим. І буквально десь минут через 40. Ну, ми якось так почувствували, я почувствувала, що щось буде недобре. І дітей в хованку посадили. І якось так тривожно стало. А потім дуже великий почули такий, як реактивний такий звук самоліта, і такий дуже-дуже потужний. Воно так грюкнуло. Ми в хованці були, дітей прикрили, все. Потім світло відключилося, і таке заріво, запах. Ми думали, що у нас загорівся будинок наш. Але чоловік побіг наверх, подивився, пожежі не було. Ми дітей залишили в хованці, самі вийшли. І коли ми вийшли, ось тут у нас на два виходи дім, тут у нас дідусь був, якраз за цими дверима сидів. Ну, слава Богу, я не знаю, як двоє дверей так от винесло, кришу винесло. Дідусь остався, слава Богу, живий, без царапин. Ну, а потім глянули сюди, а тут усього стався один фундамент. Жах. Побігли до тих сусідів, там сусідка була, побігли до слідуючих сусідів, бо там теж троє дітей, в нашому будинку троє дітей. І наші сусіди накануні, ми якраз з ними і спілкувалися, і вони до нас приходили, діти якось спілкувалися, тому що для дітей це дуже страшний. Діти дуже це все переносять, дуже тяжко. Ми до них побігли, їх немає. А оказується, вони були, пішли до сусідів в погреб. Слава Богу, тому що ми тут стали дивитися, але ніч. Одні кажуть, що були сусіди, інші кажуть, виїхали. А ранком ми вже вийшли, вже побачили на світу цей весь, оце все. Прийшли і ДМСники, і люди поприходили, дякую їм велике. Стали ми тут розбирати завали, і ось там біля того вікна, там є її кровище, ми знайшли нашу сусідку. Знайшли нашу сусідку. А сусіда шукали 3 дні, і так